Мене звати Ольга Пасічник. Я співачка, живу в Польщі, а народилася в Україні. І буду сьогодні для вас читати казки. Я теж живу в Польщі. Звати мене Юрій Плиска і працюю викладачем в університеті. Українська народна казка про злидні. Було собі два брати. Один бідний, а другий багатий. У багатого і хліба, і худоби, і землі, і грошей багато. А в бідного не було чого й пообідати. І він таки спочатку жив собі гарненько, аж поки не поселились у нього під піччю злидні. Чого вже той чоловік не робив? До яких уже він знахарок не вдавався? Ніяк не виб'ється з бідності. А старший його брат не хотів бідного й братом називати. Живе багатий рік, живе й другий, дожидає діток, не дає йому Бог. В багатого і грошей, і худоби, всього-всього багато, а діток Бог не дає. Чого вже він не робив? І на церкву давав, і акафісти наймав, і сам молився рано і вечір перед образами. Не дає Бог діток, та й годі. Бачить багатий, що Бог його молитви не приймає. Пішов до бідного брата, та й каже йому. Молись ще ти, щоб мені Бог послав діточок, то тоді я тебе у куми візьму. Добре, буду молитися. От бідний помолиться Богу за себе, а тоді молиться за брата, щоб Бог йому послав хоч одну дитинку. Пройшов рік, перечув бідний через людей, що у його брата знайшлась дитина. Приходить він до жінки та й каже. А знаєш, каже, жінко, що? А що там, чоловіче? А у мого брата родини. Невже родини? Далебі родини. Кого ж ти, чоловіче, чув? Люди казали. А знаєш, жінко, що? А що, чоловіче? Піду я оце на родини до брата, адже ж він мені казав, як дасть Бог дитину, то тебе в куми буду просити. Не йди, каже. Чоловіче, якби він тебе хотів у куми взяти, то б уже давно за тобою прислав. Піду я, жінко, да хоч подивлюсь на хрестини. Пішов, приходить туди, а то й питає. А чого тобі треба? Та це я, каже, прийшов до тебе просить конячки. Нема чим і протопить. Поїду в ліс та назбираю хмизу. Візьми та гляди, каже, небагато накладай на віз, щоб ти мені коня не спортив. Запріг він коня, приїхав додому та й каже. А вилазьте, злидні, поїдемо в ліс. Позлазили злидні з-під печі, а їх було аж 12. Посідали на віз і поїхали. Приїхали туди. Чоловік той випряг коня, пустив його пастись, а сам зрубав дуба товстого-притовстого, розколов його до половини, та й каже до злиднів. Братіки-голубчики, поможіть мені це дерево розколоть. Як же, кажуть, ми тобі будемо помагати, коли у нас сокири нема. Ви, каже, без сокири, закладіть усі руки в цю щілину та й роздирайте. Половина вас нехай тягне в одну сторону, а половина в другу, то воно й розколиться. От злидні кинулись всі до дерева, позакладали в щілину руки по самі лікті та й силкуються. Той чоловік стукнув обухом, клини повилітали. Оба полки збіглись докупи і держать за руки усіх злиднів. А тут як схватиться буря та вихор, як значне корчить дерева, таке скоїлось, що господи. Одне дерево упало на віз і розтрощило його на шматочки, друге вбило коня, на силу той чоловік вискочив з лісу. Ну, ще хвалить Бога, що мене не вбило, бо дай вони були пропали, прокляті злидні. Приходить той чоловік до брата, та й стоїть, бідний. А чого ти стоїш? Питає той. Може, вже у лісі воза поламав? Ох, каже, коли б то воза. А то що ж, може коня убив? Ох, коли б то тільки було на коняці окошилось. Так ти, може, і віз поламав, і коня убив? Ох, так, братіку, ох, так, рідненький. Стоїть уже бідний та мовчить, а той його лає та проклинає за віз та за коня. Лаяв, а далі й каже. Поведи мене в ліс, я хоч подивлюсь, як ти там так добре справився.
повів бідний його у ліс, на те саме місце, де він злиднів покинув. Злидні, як побачили багатого, та так його просять, та його молять, щоб він визволив їх з неволі. «Визволь нас, чоловіче, визволь нас, голубчику, випусти нас, соколику!» як почали просить, да так гарненько, да жалібненько, що багатому аж жалко стало. Він забив клинки, оба полки розійшлись, злидні повиймали руки та й кажуть йому: «Ну, чоловіче, ти освободив нас, забереш тепер нас усіх у свою господу». «Що ж ви, – питає він, – за люди?» «Ми, – кажуть, – злидні, – каже. Коли ви злидні, так цур вам і пек вам, навіщо ви мені здались?» «Ні вже, чоловіче, коли освободив, так забирай нас усіх у свою господу». «Не хочу!» Як сказав він «не хочу», так усі злидні кинулись йому на шию. Роздіймав він їм руки, роздіймав, нічого не вдіє. Так і пішов зі злиднями додому. Увійшов у хату, вони так і посипались на долівку і з того часу стали жить у багатого. Після того бідний розжився трохи, як у нього не стало злиднів. А багатий ще бідніший став, як той був.